Слава Ісусу Христу, дорогі сестри, брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хочу сказати кілька слів про те, чому на початку першої книги «Хронік» 9 глав є написані у формі родоводів, або, якщо ми кажемо грецькою мовою, генеалогії, або єврейською «тольдот». Очевидно, що людина, яка хоче більше дізнатися про історію спасіння від сотворення і аж до початку царювання перших царів Ізраїля, воліла би, напевно, читати більш зрозумілий текст, а не просто дуже довгий перелік імен, серед яких, очевидно, як хтось каже, не більше інформації, ніж в телефонному якомусь довіднику. Очевидно, також є питання, для чого стільки місця, аж 9 глав, приділяти на початку якоїсь важливої біблійної книги, якщо ми хочемо якимось чином звернути увагу на якісь складні чи важливі моменти історії спасіння. І очевидно, якби нам йшлося про нашу власну особисту родину чи історію, ми б інакше дивилися на ці імена. І очевидно, особистий інтерес до такого роду переліку осіб був би абсолютно вищим. Однак через те, що ми не бачимо спорідненості свого власного життя з цими часом нам незнайомими людьми, іменами, ми не до кінця розуміємо духовної користі, навіть якоїсь богословської важливості цих текстів. Очевидно, якби наш особистий інтерес до цих переліків, скажімо, виходив з розуміння того, що Адам, Авраам чи інші постаті, Давид, скажімо, мають пряме відношення до мого і вашого життя, до нашого спасіння, ми би трошки інакше розуміли власне включення в цю історію. Тому, хоча ці родоводи можуть видаватися вкрай нудними, вони все ж мають вкрай важливе значення для біблійної історії і виконують кілька ключових функцій. Передусім, книга «Хронік» на самому початку підсумовує, по суті, те, що ми читаємо в попередніх книгах від «Буття» аж до книги Самуїла, коли ми чуємо про вихід на сцену постаті царя Давида. І тут це такий сумаричний спосіб, властиво все це представлене, тобто узагальнений погляд на історію Ізраїля. Бо далі історія Ізраїля буде сфокусована конкретно на постаті Давида і на царстві Юди, в той час як у книгах царів і в другій книзі Самуїла є трошки інший погляд, інші акценти, і, зокрема, також постійно є увага і до 10 інших племен Ізраїлю, що ми називаємо царством Ізраїлю. Очевидно, що ці розповіді створюють такий зв'язок між смертю Саула і поверненням з Вавилонського полону. І це може бути не чимось очевидним, але як ми читаємо завершення книг царів, то ми бачимо, що є певний натяк на це. Очевидно, генеалогії підкреслюють роль Бога у збереженні народу і дію його у Божому народі впродовж всієї історії. І, очевидно, не в останню чергу ці родоводи вказують на те, що Бог діє в історії через звичайних людей, які є важливою частиною Божого плану. Нам багато людей може видаватися просто неважливими, нецікавими. Але без їхньої участі
без їхньої лепти, що так скажу, деколи навіть не конечно продуманої і свідомої, історія спасіння могла би виглядати цілком інакше. А так Бог, властиво, будучи присутній в історії свого народу, через звичайних, часом незначних, слабких і непомітних ідей, таки творить історію спасіння, намагається зреалізувати план повернення людини до життя, задля якого вона була сотворена. І, очевидно, ці списки, вони насправді охоплюють величезний проміжок часу від сотворення нашого праотця Адама і аж до указу Кира про повернення Ізраїлю з Вавилонського полону. Що ми з цього всього можемо навчитися? Передусім, що Божий план і його спасенний задум триває в історії навіть тоді, коли нам здається, що є повний штиль, що все замовкло, що Божої присутності не видно, його кроки ми не можемо відчитувати, і все полишено саме на себе, а світ часто виглядає театром абсурду. Ці імена показують, що навіть якщо ми щось не бачимо і не розуміємо, Бог діє. Далі ця історія також підтримує так званий континуїтет, тобто продовження дії Бога посеред народу Ізраїля у всі часи. Тобто Бог діє у всі часи. Дуже важливо розуміти, що генеалогії підкреслюють, що кожна людина, незалежно від її статусу чи походження, може бути частиною Божого плану. Часом ми собі думаємо, що історії творять сильні світу цього. Але за історією стоїть Боже провидіння. І роль кожного є відома тільки Богові, бо він бачить загальну картину. І ці списки також служать нам відтак нагадуванням про Божу вірність своєму народові і кожній людині, яка носить в собі його образ протягом численних поколінь. Очевидно, що як ми читаємо загалом оці родоводи в Святому Письмі, у нас можуть виникати питання, чому інколи ці родоводи різняться між собою. І передусім треба розуміти, що ми не можемо, скажімо, беручи до уваги ті родоводи, шукати якихось своїх, скажімо, відповідей на питання, які нас турбують. От, наприклад, коли точно був сотворений світ. Так, автори не використовували родоводів для виховання таких обчислень. Вони часто мають передусім на меті представити якісь богословські моменти. Наприклад, коли ми бачимо вік людей, який є спочатку дуже великий, а потім він поступово зменшується, і тут показується, що тривалість життя людей поступово зменшувалася через вплив гріха. Або вони вказують час, коли від певного патріарха якийсь почався важливий родовід, який для того, щоб краще зрозуміти його значення, вимагає нашого глибшого вчитання і уважнішого слухання оцієї тої чи іншої біблійної розповіді. Вкрай важливо пам'ятати, що біблійні генеалогії, тобто родоводи, вони завжди є скорочені. Пропускаються не просто імена, а пропускаються цілі покоління. І це є нормальна практика для родоводів, тому що тут є, властиво, акцент на якихось постатях, яких життя чи відкритість на Бога, очевидно, були ключовими для історії спасіння. Тому, очевидно, важливо пам'ятати такий принцип, що в генеалогіях, у родоводах завжди важливішою є богословська значущість, ніж хронологічна точність. Наприклад, Авраам був першим серед синів, згаданий перший серед синів Тераха в родоводах, так, хоча він не був найстаршим. Але чого його згадується першим? Тому що його постать в історії спасіння відіграє просто безпрецедентну роль. Йому дали, були ті обітниці у 12 главі книги «Буття», які мають відношення до мого і вашого життя.
І тому ми повинні пам'ятати, що біблійні родоводи слід розуміти їхньому культурному, літературному контексті, не шукати відповіді на ті запитання, які ми хочемо знайти, але вчитися зрозуміти через ті родоводи Божий меседж, Божі кроки, Божу присутність, відчитати Божу вірність. І завжди, читаючи ті тексти, пам'ятати, що в цьому підкреслюється його унікальна присутність в історії там, де нам здається її непомітно, а також таким загальним тлом є його неймовірна вірність, вірність тобі, мені, кожному з нас. Хай ці імена, через які Господь, немов би, урочисто крокує історію, пригадують нам, що навіть найважчі часи Бог, котрий є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній, він таки провадить все, щоб поставити останню крапку. А в біблійній розповіді це є нове небо, нова земля, нове творіння, коли Бог є всім і всьому, коли він втирає кожну сльозу. І генеалогії – це одні з тих текстів, які працюють на оцю велику тему відповідно до свого жанру і в свій спосіб властивий для цього жанру. Хай Господь дарує нам мудрість і часом і терпеливість для того, щоб читати Боже Слово. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!